Дякую, пане Голова. Пані та панове. Ми відзначаємо день, коли скінчився найкривавіший конфлікт в усій історії європейського континенту. і Бог свідок що їх було чимало впродовж останніх віків та тисячоліть. водночас, 9 травня, принаймні декотрі з нас святкують іншу річницю. Декларації Монета Шумана, яка започаткувала та заклала підвалини для того, що ми нині називаємо європейським союзом. Це ознаменувало те, що його блаженство назвав процесом примирення, який зробив можливою цю угоду. Ці дві країни, історія яких налічувала вже три криваві війни між ними Німеччина і Франція, вирішили перегорнути цю сторінку і. Головне питання розбрату між ними було врегульоване в межах спільного документа угоди про європейську спільноту з вугілля і сталі підписану державами-основоположницями і німеччиною. Але 8 травня відзначається багатьма народами і країнами як день закінчення кривавої другої світової війни. Ми схиляємо голови. Перед пам'яттю тих, хто мужньо боровся, під багатьма різними знаменами добровільно чи вимушено як у випадку з багатьма латвійськими чоловіками, яких призивали всупереч Женевській конвенції на службу, як на боці радянського союзу, так і нацистської Німеччини. і гнали на фронт, де вони воювали і гинули. Мирні громадяни, які загинули, також заслужили на те, щоб їх пам'ятали. тож нехай їх страждання і смерть нагадують нам про те, що ми мусимо робити все можливе, щоб це залишилось історією і ніколи не повторилося. У 2008-му, коли Франція головувала у Європейському Союзі, президент Саркозі попросив мене написати матеріал про європейську безпеку. А в липні 2008-го вийшла стаття, в якій я писала на щастя, в далеке минуле відійшли часи, коли люди боялися, що ворожі танки перетнуть їхні кордони і захоплять територію, як це було з моєю країною, коли це робив радянський союз, а потім нацистська Німеччина тоді я і гадки не мала що ці слова втратять всякий сенс, коли російські танки стоятимуть за 47 кілометрів від Білісі а пізніше, як відомо, станеться анексія Криму. Тож, те, що здавалося немислимим, сталося Тому ми маємо бути пильними. І маємо усвідомлювати що саме ми відзначаємо 8 травня. Також ми маємо зрозуміти, що ми відзначаємо 9 травня. для решти Європи та Росії може бути фактом те, що Сталіну потрібно було підписати особливий окремий договір про капітуляцію німецьких військ. щоб пізніше. Використати це в цілях пропаганди як основу для неправдивих тверджень про те, що росіяни досягли цього безсторонньої участі, Між іншим, він не говорив про радянські війська, які звичайно ж були багатонаціональними на той час, а вдався до російського шовінізму у поєднанні з комуністичною ідеологією, і потім цією гедомерною сумішю. Годували країни третього світу, країни, що розвивалися, і так впродовж наступних 50 років. До слова, Захід звичайно, було звільнено, і багато країн, раніше окупованих нацистською Німеччиною, відновили свою територію, незалежність та можливість розвиватися демократичним шляхом. Але давайте не забувати, що декотрі з цих країн Західної Європи володіли. Чималими колоніальними територіями і на цих територіях, якщо хочете, превалювали ті ж самі принципи верховенства певних держав над іншими. у плані перебирання функцій урядування процес деколонізації був необхідним для західної Європи, аби її країни нарешті зрозуміли як східноєвропейські країни, що були окуповані. Або ж анексовані як Балтійські країни чи поневолені як країни сателіти, як ці країни потерпають від колонізації прямо під носом у західної Європи, і аж ніяк не тішиться з цього. так їх звільнили від нацизму, і, Звичайно, від голокосту і брутального расизму нацистської ідеології тобто від того, чого на щастя світ нарешті позбавився, але натомість шовіністичний і в рівній мірі нелюдський нещадний гніт радянського режиму охопив значну частину азійського. І європейського континенту і відверто кажучи, хоча людям розповідають про грандіозну перемогу над фашизмом і про те, які вони через це виняткові. І тому нібито заслуговують на право управляти іншими. Хай уже мені пробачать мої західні друзі. Але я дівчинкою жила у французькому протектораті і бачила колоніалізм у його м'якій доброзичливій формі, якщо хочете. Але все одно то був колоніалізм в дії і людей ніхто не запитував. Чи хочуть вони цього, чи ні? Домовленість досягалася між правителями. Тож, світ має багато чому навчитися з цього досвіду. Ми маємо вивчати історію. Необхідно мати об'єктивні наративи, які замінили б упереджені, вузькі, нартишовіністичні. Імперіалістичні наративи, які так полюбляє президент Путін, він застряг у машині часу. Він зізнається сам, що виховувався на пропагандистських фільмах про радянський героїзм. І я боюсь, що він так і не подорослішав з того часу в плані розуміння того, що таке демократична система. І що таке рівноправ'я націй? ідея того, що певні країни є привілейованими і можуть мати свої сфери впливу можуть стверджувати по відношенню до певних націй. я між іншим була обурена, як вони говорять про українців. Що немає такого поняття, як українська нація чи українська мова Тому перед українською нацією. Стоїть завдання самоствердження, показати наскільки ефективно вона може забезпечити власне управління. Я гадаю, що найкращим способом протистояння згаданій пропаганді є утвердження такої держави в Україні, яка мала б наочні переваги над тим, що будується. По той бік кордону Це, вочевидь нелегке завдання, і воно потребуватиме часу. Але відповідь саме у цьому необхідно показати, що демократична система вільна країна можуть досягти більшого ніж та що вирощена на вузькій шовіністичній імперіалістичній пропаганді. І що так звана велич сама по собі не здатна нагодувати людей, не здатна вилікувати недужих, велич не здатна принести нові наукові відкриття. якщо ця велич означає попрання прав інших людей. Я гадаю справжній велич у тому, щоб дозволяти вашій нації, моїй нації і усім нам разом розвиватися в найкращий спосіб, аби наші народи могли робити свій внесок у спільне благо усього людства. Я могла б нагадати українському народу ніколи не забувати своє національне коріння. І багатство своєї культури та мови. Ми часто говоримо про націоналізм як зло, що спричинило виникнення націонал-соціалізму в Німеччині, але це дві абсолютно різні речі. Одна це ідеологія гноблення і збочене бачення ідеї над людини, а інша це ідея здатності до удосконалення. Людської природи, і тут ми можемо наслідувати творця. Ми дійсно можемо зробити нашу людську сутність кращою, щоб кращі ангели всередині нас, як сказав поет, могли виходити назовні. Але нації розвиваються і роблять вони це на основі солідарності, яка є похідною від державності, спільності цілий, поваги до свого минулого у його найкращих проявах і розбудови майбутнього на міцному підґрунті, але без тягара помилок минулого. Звичайно, навчатися на досвіді минулого необхідно, але також важливо усвідомлювати для себе, що кожна нація має право. Існувати так само, як кожна людина має право. Жити, дихати і мріяти. І необхідно, щоб кожна нація зрозуміла, якщо нація мріє про те, щоб стати кращою, то ця мрія не повинна включати бажання пригнічувати інших. Ми повинні мріяти разом про краще майбутнє для кожної нації, для спільнот націй, які об'єднані спільними цілями. Ми всі є частиною єдиного людства а людство може змінюватися на краще.